Уже традиційно скаути Дніпра приєднуються до своїх австрійських друзів з акцією «Світло у темряві». Мета ініціативи – залучати людей до волонтерства і соціальної активності, виховувати небайдужість один до одного у суспільстві. Австрійські скаути привозять вифлеємський вогонь на батьківщину, а вже звідти він рушає у подорож світом. Лідер скаутського руху Дніпропетровщини Юрій Галицький впевнений – нести світло миру і допомагати іншим – справа кожного з нас. Ця ідея втілена і в гаслі акції. Бути героєм означає нести світу мир. Тобто ми всі герої зараз, але це треба підтвердити. Хтось додає цьому слово значення на фронті, хтось це робить на нашому сьогоднішньому гуманітарному фронті. Це дуже важливо, тому що викликів забагато. Вифлеємський вогонь до Дніпра цьогоріч привіз скаут Даниїл. Хлопець розповідає, цей символ нагадує людям, що мир починається з кожного з нас. Даниїл бере участь в таких акціях з 2016 року, але цього разу з вифлеємським вогнем вперше вирушив сам. У важливості цієї місії не сумнівається. Каже, світло миру треба донести до кожного, бо воно має цілющу силу. Цей вогонь доставляють не тільки по школах та рідних, а ще й доставляють в лікарні. Лікарні, як і звичайні, так і військові шпиталі. Отримала свою частинку вифлеємського вогню і наша знімальна група. Олена Пічуріна, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.